Потрібно кудись швидко дістатися? Не проблема. Завантажуй сучасний додаток служби таксі 6000 та викликай автомобіль у будь-яку точку міста. Завантажуй прямо зараз та отримай 20 гривень знижки на першу поїздку. Запізнюєшся на зустріч? Не проблема. Відкрий додаток таксі 6000, впиши адресу та отримай комфортний автомобіль швидко. Користуючись додатком, вам повертається кешбек 5% від суми замовлення. Потрібно швидко дістатися до близької людини? Додаток таксі 6000 тобі допоможе. Приєднай банківську карту та розраховуйся ще зручніше. Та це ще не все. Запроси друга та отримай на бонусний рахунок 15 гривень. Завантажуй та користуйся додатком на зручній для себе мобільній платформі. Таксі 6000. Швидка подача, низька ціна.